Чи знали ви, що термін «грумінг» раніше застосовували тільки в Англії, і означало це догляд за кіньми? Згодом цей термін почав поширюватися і на інших домашніх тварин, а саме котиків та песиків. Зараз доглянутих домашніх тварин ми бачимо всюди, а все це завдяки тому, що з'явилося багато грумінг-салонів. Пішли подивимося. Щоб домашні улюбленці почувалися повноцінними членами родини, псячо-котяча індустрія вигадала для них чимало. В тому числі й комфортні ванни та передбачила дбайливих перукарів, септо грумерів. Насамперед, мені здається, треба любити тварин, мати до них якийсь індивідуальний підхід. Ви знаєте, собаки відчувають, коли доброту людини. От до нас приходять клієнти і кажуть, боже, ми думали, що там котик чи песик буде себе погано поводити, а вони так настільки слухняні стають, що напевно, що тварина дуже відчуває це. Стрижок та догляду потребують усі домашні тварини, але особливо ті, які беруть участь у виставках. Там є цілий стандарт виставочних стрижок, виставочних вимог до кожної породи песиків. Повний марафет зі стрижкою, купанням, підрізанням кіхтиків займає чимало часу. Довше, ніж у звичній нам перукарні. 3 години. Деколи скоріше, це вже залежить від навиків грумера. Звичайно, що коли початківець, то може бути і довше, а коли вже такий грумер-професіонал, то він це робить скоріше. Це вже навіть залежить від спритності людини самої, тому що одна людина робить повільно, а друга людина робить швидко. Ну і залежить докладність.